Порцеляна, ляшки. Ось, ми та скляні, можна їх здати просто. Замість цього навіть гроші якісь отримати, наприклад, не знаю. Хоч копійчим. І особливо, коли ці пакети вони починають розкладатися в землі, і скло довше розкладається, воно просто месиво. Так почали прибирання на одній з вулиць Охтирки волонтери організації «Грін Охтирка». Зранку хлопцям та дівчатам роздали пакети для сортування та рукавички. Нагадали правила безпеки. Ми сортуємо пластик і скло. Окремо виокремлюємо для пластику, для скла і все інше – це просто сміття. І пояснюємо, що не можна піднімати небезпечні предмети, не можна піднімати там шприци. На узбіччях працювати доводиться обережно, говорять волонтери, завжди у рукавичках. Витягувала сміття і знайшла такий пакетик, ну не дуже великий, звичайний поліетиленовий пакетик. Але там так багато шприців, типу, прямо з іголками. Це страшно. Утилізує шприц. Найбільше смітять пластиковими та скляними пляшками, шприцами, пакетами. Іноді, говорить Ірина, у пакетах знаходять і трупи тварин. Мене дивує, чому люди викидають тіла своїх домашніх улюбленців. Зазвичай волонтерити виходять підлітки та молодь. Іноді люди старшого покоління, говорить Ірина. Наша ціль не прибирати, а вилікувати людей, вилікувати їхню екосвідомість, тому що у нас є менталітет, що сміття викидати – це нормально, спалювати сміття – це нормально. І тому ми маємо перевчити старше покоління і дати досвід новому. Еколікбезом молоді люди займаються 2 роки. Розповідають, що трапляється з навколишнім середовищем, якщо його засмічувати пластиком. Показують, як сортувати сміття. Запевняють, прибирати – це завжди на часі. Прибрати після себе неважко, а взагалі прибрати після когось також можна. Організацію «Грін Охтирка» створили 2 роки тому. Загалом очищали зелені насадження. Сьогодні молодь вийшла на першу толоку під час війни. Ми взагалі думали, що не будемо прибирати, боялися, бо ми найчастіше прибирали в лісах, а зараз вже по лісам краще не ходити. І ми думали, чим би нам зайнятися ще, але дуже раді, що з'явилася така можливість. Я досить давно взагалі слідкувала за цим аккаунтом «Грін Охтирка». Потім дивлюсь, ніби і вже відкрили, так би сказати, марафончик по прибиранні. Ну, думала, доєднаюсь. Назбирали до 1,5 десятка пакетів зі сміттям. Їх одразу ж передадуть на переробку. Місця, де прибирали, позначили ось такими плакатами. Прибирати вулицю прийшли 8 людей. Найбільша ж кількість прибиральників нараховувала близько 200 людей на 4 локаціях. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.